Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Добрий день, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі на студійному годиннику. 17 година, 15 хвилин. Шановні друзі, Державна архівна служба України провела моніторинг стану виконання пріоритетів Укрдержархіву на 2020 рік. І у першому півріччі, зокрема, пріоритету цифровізації усіх процесів архівної справи та діловодства. Для організації доступу до архівної інформації, ефективного надання інформаційних послуг, державні архіви в умовах карантинних обмежень спрямували зусилля на створення фонду користування документами Національного архівного фонду шляхом їхнього оцифрування. І результати моніторингу свідчать про те, що за перше півріччя 2020 року державні архіви оцифрували майже 25 тисяч одиниць зберігання та одиниць обліку документів Національного архівного фонду. Із них більше 10 тисяч опублікували на офіційних вебсайтах. Найкращих результатів у цифруванні документів у першому півріччі 2020 року досягли у тому числі працівники Миколаївського обласного державного архіву. І про це повідомили на сторінці Державної архівної служби України. І в цій програмі ми докладніше поговоримо про те, яким чином працівники архіву Миколаївської області реалізовують політику доступності та відкритості архівного надбання для широкого загалу користувачів в умовах пандемії. До нашої студії завітала докторка історичних наук, директорка Державного архіву Миколаївської області, пані Лариса Левченко. Вітаю вас, Лариса Леонідівна, у нашій студії. Отож, розкажіть, будь ласка, завдяки чому вам вдалося досягнути такого результату, що показники вашої роботи визнано одним із кращих в Україні? Я, по-перше, вітаю всіх радіослухачів і глядачів інтернету. Мені дуже приємна ця оцінка роботи, тому що ми дійсно докладаємо багато зусиль для того, щоб удоступнити якомога ширше наші документи дослідникам і просто користувачам, тому що люди звертаються не лише з метою історичних досліджень або генеалогічних досліджень, вони мають свої потреби інформаційні і потребують соціально-правового захисту, потребують захисту їхніх конституційних прав. Тому в цьому напрямі ми вже роботу ведемо дуже давно. А для мене це дуже давно, це десь близько 5 років, коли ми почали інтенсивно. Спочатку справа йшла не так добре, тому що потрібна була техніка, потрібні були людські ресурси, потрібно було фінансування певне спрямувати на ці речі. От. І з часом ми налагодили цю роботу. У нас у складі архіву працює сектор інформаційних технологій, також є додаткові працівники. На сьогоднішній день наша загалом стратегія – це якомога більше. Так? Мене запитують іноді, а коли все буде? Ну, ви знаєте, все оцифрувати фактично неможливо, тому що у нас на зберіганні знаходиться 1 200 000 архівних справ. І якщо ми навіть в середньому облікуємо, скільки це буде аркушів, то це буде десь 300 мільйонів аркушів. А тому ми в нашій стратегії таким чином спланували нашу роботу, що насамперед надати у доступ наш довідковий апарат. Для чого? Це наші описи, це наші каталоги, це наші довідники. Для чого ми це робимо? Щоб люди, наші користувачі, щоб вони знали, що зберігається в архіві, щоб вони знали, які фонди, які комплекси документів, яких установ, за який період, якій кількості, і що вони можуть власне здобути з архіву, яку інформацію. Друге, це другий напрямок, це оцифровування тих документів, які насамперед найбільше, яких потребують наші користувачі, найбільш використовуваних. І третій наш напрям, це оцифровування тих документів, які знаходяться під загрозою того, що вони можуть якимось чином зруйнуватися. Тому що документ – це є фізичний об'єкт, так? Це папір, це
плівка, і старіння плівки відбувається, і руйнування паперової основи документа, як би ти його не зберігав, вицвітання тексту. Так? Тобто це просто часові такі в часі, да? Само собою відбувається це старіння, навіть при найкращих умовах зберігання, це загальносвітова проблема. От. І ми цього дотримуючись на сьогоднішній день у нас, на нашому веб-сайті, ми зробили його таким ресурсом, для того, щоб удоступнювати наш науково-довідковий апарат і наші документи. На нашому веб-сайті завершується вже публікація довідкового апарату, тобто описів наших. Це понад 10 тисяч описів всіх тих фондів, всіх тих архівних документів, які у нас є на зберіганні. Ми публікуємо метричні книги, ми публікуємо до них ще до цих метричних книг робимо довідковий апарат. Там на сьогодні є просто такі алфавітні показчики людей, які хрестилися або охрещених, да, або ті, які в шлюб вступали і які, на жаль, помирали в церквах міста Миколаєва. Вже довідники такі по трьох церквах опубліковані. Це списки, це алфавітні показчики, де можна знайти прізвище людини, побачити, в якому саме документі віднайти там пошукові дані. От, і тоді замовити собі відповідний документ уже. От, ми опублікували всі наші старі показчики, які у нас були ще зроблені, написані там у церквах і у ЗАГСах, і триває робота над цими новими показчиками. Крім того, на сьогодні отакий буде подарунок скоро нашим миколаївцям. Це оцифровано весь фонд домових книг. Кінець 19-го, перша половина 20-го століття, тобто те, що на сьогодні може бути доступне, 75 років ми термін витримуємо, так? І ці справи всі також будуть оприлюднені на нашому веб-сайті. Крім того, ми зробили базу даних по тих документах людей, які були репресовані за часів сталінських репресій, і яким чином взагалі ми працюємо з довідковим апаратом або з такими ресурсами, як база даних. Наші користувачі знаходять потрібний їм документ самі і тоді замовляють його оцифрування, от, або довідку, так, або якусь інформацію вони бажають отримати. Ми цифруємо, якщо замовляють. У нас надійшло буквально за перший тиждень, коли ми запустили нашу базу даних по репресованих, ми дивилися статистику, понад 30 запитів було, ми оцифрували на ці запити справи і відправили замовникам. Переважно писали: я знайшов свого діда, я знайшов там бабцю свою, я знайшов свого прадіда. Тобто переважно писали люди, це сім'ї, да, які зверталися. Це не були історики-дослідники, це були саме члени цих родин, от, які шукали, які хотіли дізнатися про долю своїх рідних. От, тобто це от така робота, і ми її будемо наполегливо продовжувати. Так, тобто одним із результатів вашої роботи з оцифрування архівних справ є те, що збільшилася кількість відвідувачів вашого веб-сайту, так? Так, ми орієнтуємо людей на наш веб-сайт. Я давала таке велике інтерв'ю на Ютубі, воно виставлено, про те, як користуватися цим веб-сайтом, от, тому що наш користувач має бути підготовлений для роботи з інтернет-ресурсами. І іноді люди телефонують, до речі, я повідомлю телефон, це 37-00-65, це 76-65-65.
66 в читальній залі, це 37-44-55. Для тих, хто потребує консультації, роботи з веб-сайтом, щось не виходить. От буквально перед виїздом до вас мені зателефонувала теж замовниця, яка шукає інформацію про свого діда, от, і як подати запит, навіть і такі речі. У нас там є така консультативна сторінка «Доступ до архіву», там навіть бланки розміщено, і можна їх скачати, заповнити і відправити нам на електронну пошту. В умовах карантину ми приймаємо запити електронною поштою, але відповідаємо ми фізично. Тобто іноді буває, що ми дійсно, коли людина не потребує того, щоб отримати копію, або це оцифрована копія, так, ми її відправляємо на емейл, а ті довідки соціально-правового характеру, які потребують завірення живим підписом, як то кажуть, і печаткою, ми відправляємо на звичайну пошту. І сьогодні вийшла друком ваша книга, яка називається «Миколаївщина у вирі революційних подій». Я знаю, що над цим виданням ви працювали 4 роки. І розкажіть, будь ласка, чому такий тривалий період свого життя ви присвятили цій роботі і у чому унікальність цієї книги? Так, сьогодні дійсно для мене особливо щасливий день, тому що 4 роки досліджень. 4 роки, коли я виявляла документи, організовувала, навіть оця перша книжка вже відома, дуже добре відома, нею всі користуються, читають, вона пішла в школи, вона пішла в бібліотеки, вона є в інтернеті. Це збірка нарисів «Миколаївщина, нариси історії революції, 17-21 рік». Тут мені вдалося створити такий колектив авторів, які були зацікавлені в цих дослідженнях періоду історії Української революції на Миколаївщині. І завдання цієї книги було дуже максимально стислі терміни, підготувати такі нариси, щоб надати можливість нашим вчителям, нашим школярам, ну і просто всім, хто цікавиться історією Миколаївщини, отримати певну інформацію для того, щоб проводити уроки в школах, для того, щоб готувати якісь праці. Я повинна сказати, що вона дуже вдало. Вона мала успіх. Я дякую всім, хто її оцінив гідно наш цей труд. Далі я хочу показати оцю книжку. Це була задекларована серія, і мені дуже приємно, що це все вдалося. Ви бачите, тут такий значок є на цих книжках. Це знак такий, свідчить він про те, що книги ці видавалися в серії, яка фінансується програмою, по програмі українського книговидання і книгорозповсюдження української книги, яка ініційована нашою Миколаївською облдержадміністрацією, фінансується за кошти місцевого бюджету. Депутати приймали рішення про підтримку цієї програми. І приємно, коли ти подаєш результат, да? Ти просто маєш що показати, що ми таки це зробили. От, це друга книга, вона висвітлювала. Це документи і, відповідно, текст є вступний. Період Центральної Ради на Миколаївщині – це березень 17-го, квітень 18-го року. І, нарешті, третя книга «Миколаївщина у вирі революційних подій» – це вже травень 18-го, квітень 19-го року. Тут документи і велика така, огляд такий великий подій, які відбувалися на Миколаївщині цей період. Це і період гетьманату Павла Скоропадського, і період директорії. Чому для мене це настільки важливо? Це настільки важливо не лише для мене, а і для всіх мешканців Миколаївщини. Скажіть, чомусь така десь є, вона присутня, та думка, що ми такий собі проросійський регіон.
Так от ці книги, вони абсолютно спростовують це. І Миколаївщина відразу, від березня 17-го року була у, як тут зазначено в книзі, у вирі всіх революційних цих подій. Наша Миколаївська міська дума визнала Центральну Раду. Наша Миколаївська міська дума трималася до останнього, повірте, і опиралася більшовизації краю наскільки могла. Визнають і гетьмана Скоропадського, і потім директорію, і у нас було дуже багато українських політичних партій. У нас це і соціалісти, українські соціалісти-революціонери, і Українська робітнича соціал-демократична партія. Тобто, але в книзі представлена вся палітра цих політичних партій, подій політичних, воєнних, економічні, що в економіці відбувалося, і навіть такі родзинки є, як ну, флот, ми звикли так, до тематики флоту, а авіація представлена буде вперше, і події всі пов'язані з Григор'євим, і прихід німців, і Антанти, тобто я думаю, що великий такий маємо. Можемо телефонний коментар послухати. Да, можемо, да, будь ласка. Тому що до нашої розмови хоче приєднатися голова Вітовського українського товариства, пан Віктор, в них навушники одягли. Добре. Пане Вікторе, вітаємо вас. Доброго вечора. Чому, на вашу думку, книгу, яку сьогодні вперше презентує у нашій студії Лариса Леонідівна Левченко, книга, яка називається «Миколаївщина у вирі революційних подій», спростовує ті стереотипи, що Миколаївщина завжди була проросійським регіоном? Дякую за запитання. Річ у тім, що ми вже певний час 2018-2019 року читаємо лекції, нас запрошують у ліцеї, у школи Корабельного району. І ця тема цікавить молодь, цікавить викладачів, тому що донедавна це була така величезна біла пляма в історії нашої країни. Ну, саме період, про який ви сказали, 17-18 рік. І оці книги, і перша книга Лариси Леонідівни «17-й Миколаївщина. Революційні події 1917-21 років», і ця книга, яка вийшла «Миколаївщина у революційних подій березень 17-го, квітень 18-го року», це такий, ну скажімо, величезний масив не лише довідкової інформації, там ну, вміщені документи, фотографії, ну, дуже величезний масив інформації, який допомагає і вчителям історії, і от таким, скажімо, історико-просвітницьким громадським організаціям. От саме тому і цінна ця книга тим, що вона на основі документів спростовує ті міфи, які десятиліттями, ну, скажімо так, нав'язувалися поколінням, цілим поколінням людей. От. І, ну, переважно так, да, там була Центральна Рада десь у Києві, от, а у нас от у Миколаєві, от, ну, всі знають, вислів такий навіть «Червоний Миколаїв». От. І ці роботи Лариси Леонідівни, вони не залишають каменя на камені на цих усіх міфах. Тому і цікаві нам ці книги. Вони дякуємо, дякуємо, пане Вікторе. Шановні друзі, ви слухали коментар голови Вітовського українського товариства пана Віктора Мниха, який розповів про співпрацю в рамках просвітницьких проєктів із працівниками Державного архіву Миколаївської області і про важливість книг. І, зокрема, книги із циклу «Миколаївщина у вирі революційних подій», яку видали сьогодні, так? Так, видали друком сьогодні. Цю книгу ще тільки ми запустимо сьогодні. Так. Видавництво «Іліон»,
Вранці вже відвантажило 500 примірників, а взагалі 1000 примірників, 500 примірників на склад. І з цього складу книга буде розповсюджуватись в школи і в бібліотеки Миколаївської області. І це дуже важливо, що вона доходить саме до вчителів, і таких товариств, як Вітівське товариство, це сприяє вихованню патріотизму, це сприяє вихованню любові до свого рідного краю, до України. Розумієте? Тому це так важливо. І це робота та, яку може дати архів, зробити архів. І це безпосередній обов'язок архівістів, так? У такий спосіб. Ми говоримо про оцифрування, да? Ми говоримо про там науково-довідково чи справ оцифрування, да? А це вже зовсім інший підхід. Це вже така наукова робота, яка удоступнює документи з конкретної суспільно важливої тематики нашим користувачам і дає можливість, вона має подальший поштовх, вона буде мати наслідки свої певні, да? Тому що це коли піде вже, як то кажуть, до людей дійде, це буде формувати їх суспільну думку, формувати їх патріотизм і любов до свого краю. І хотілося б про ще один проєкт встигнути поговорити в цій програмі. Розвиток нотаріату на півдні України, тобто історія розвитку нотаріату, це ще один із напрямків, над яким ви працюєте. І ми можемо послухати коментар кандидатки історичних наук пані Наталії Шевченко, яка зараз також приєдналась до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Наталія. Доброго дня, рада всіх чути. Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, про вашу співпрацю із працівниками архіву, Державного архіву Миколаївської області в напрямку дослідження історії розвитку нотаріату на півдні України. Взагалі, хочу сказати, що наш архів, на мою думку, Миколаївський архів, є одним із найпотужніших не тільки в темі нотаріату, а й взагалі в будь-яких темах, тому що саме оцифровка даних фондів, доступ до архіву, це є дуже позитивним. І, власне, я працювала в нашому архіві, проводила там дуже велику кількість часу і за допомогою працівників Таларіси Леонідівни безпосередньо, яка допомагала, підказувала, як правильно шукати матеріал, пов'язаний з нотаріусами, з історією нотаріату, тому що ця тема до моєї дисертації була не досить так розкритою. На сьогодні вона вже трошки йде в руслі розвитку, тому ми маємо вже сьогодні довідник до архівного фонду номер 378, який є дуже потужною роботою. І, власне, щодо роботи в архіві моєї, то я безмежно вдячна і директору архіву, і всім працівникам, які цьому посприяли для написання дисертаційної роботи. Дякуємо. Шановні друзі, ви слухали коментар кандидатки історичних наук Наталії Шевченко. І пані Наталія розповіла про результати роботи в рамках дослідження розвитку нотаріату на півдні України. А гостя нашої студії – директорка Державного архіву Миколаївської області пані Лариса Левченко. Сьогодні нам розповідає про те, яким чином триває цифровізація процесів архівної справи. І також пані Лариса нам презентує сьогодні нову книгу, авторкою якої вона є, яка називається «Миколаївщина у вирі революційних подій». І ще скажіть, Ларисо Леонідівно, завдяки чому було зазначено на сторінці про те, що Державної архівної служби України, про те, що збільшили оцифрування матеріалів на 60%. От завдяки чому вдалося досягнути таких результатів? Ви знаєте, я хочу сказати, що всі архіви працюють наполегливо в цьому напрямі, тому що світ іде вперед, і люди прагнуть доступу. І це природньо, розумієте, це таке бажання не тому, що, як кажуть, да, ми якийсь такий каприз чи що. Ні. Бажання знати минуле свого народу – це
якраз і є характеристика, риса людини. Це показує наш рівень цивілізаційного нашого розвитку. А ще більше – це знання не просто історії загалом своєї країни, свого народу, а і прагнення людей дізнатися про своїх саме предків. Хто так. я є? Дайте відповідь. Да? Ну, так, і до нашої розмови зараз приєднався голова Миколаївської районної громадської організації «Краєзнавців світовид» пан Віктор Дробний. Ага. Можемо послухати коментар. Вітаємо, пане Вікторе. Доброго дня. Просимо вас розповісти про вашу співпрацю з працівниками архіву Миколаївської області і про те, от яким чином забезпечено доступ до документів архіву в рамках вашої краєзнавчої роботи. Моя співпраця з працівниками Миколаївського обласного державного архіву почалася ще коли я був студентом другого курсу. Я тоді працював над книгою з історією села Кринички. Спершу я потрапив у корпус на Московський, мені допомогли, мене зорієнтували, направили, які саме справи мені потрібні. Мені все це детально розповіли, мені показали, як користуватися довідковим апаратом на сайті архіву. До речі, щодо довідкового апарату сайту архіву, то ми всі краєзнавці, всі райони працюємо з ним. Ми дуже вдячні Ларисі Леонідівні та всім працівникам архіву за таку масштабну роботу, яку вони проводять. Ми знаходимо там для себе велику кількість і підказок для майбутніх пошуків, зокрема і в оцифрованих документах, і в метричних книгах. А власне, коли почалося опрацювання фото та кінодокументів, то нашим краєзнавцям це взагалі було за велику радість, оскільки власне саме фото і матеріалів мало по селах, зокрема по селах Миколаївського району. Дякуємо вам. Шановні друзі, ви слухали коментар голови Миколаївської районної організації краєзнавців світовид Віктора Дробного. Пан Віктор розповів про те, яким чином, в тому числі нині в умовах пандемії, співпрацює із працівниками Державного архіву Миколаївської області. І, Лариса Леонідівна, завершується час нашої програми. Скажіть, будь ласка, ці про книги. Фото так, сказати так. про цей проєкт, який був минулого року. Я вам скажу, що дійсно збільшилася кількість дослідників і є можливість тепер використання цього всього після того, як вся ця колекція, фотоколекція нашого архіву була оцифрована. Зокрема, наш управління фізкультури і спорту, там ще є такий олімпійський організація, яка готує олімпійців, і вони звернулися до нас за весь період дати їм фотографії, дуже великий масив ми дали, тому що там буде сторіччя святкуватися початку там Олімпійських ігор і таке інше. Це дуже добре, що ми тепер в змозі, знаєте, або це в аналогових форматах зберігається, або це в цифрових форматах і пошук, і нам самим легше від цього працювати. І взагалі, що хочу сказати про метричні книги, про ці всі довідники, коли ми говоримо. Я закінчила перед тим свою думку на тому, що природньо бажати знати про те, хто ти є. От навіть у BBC був такий проєкт «Хто ви думаєте, ви є?» Так? І ми там теж брали свого часу участь. От, і величезна кількість наших дослідників звертається, от, і дуже приємно, що от вони навіть і, знаєте, як вони не просто звертаються за інформацією, вони беруть участь у цьому процесі публікації, тому що вони стежать за сайтом, вони пишуть нам листи, а у вас там некоректно щось відобразилось, а ця справа не відкривається. Це дуже нам допомагає. Дякую. От налагоджувати роботу веб-сайту. Я так. хочу сказати вам всім велике дякую від себе особисто, від всіх наших дякую працівників. Дякую вам, Лариса Леонідівна, за цікаву розмову. Шановні друзі, у цій програмі директорка Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко розповіла нам про те, яким чином працівники архіву реалізовують політику доступності та відкритості архівного надбання для широкого загалу користувачів в умовах пандемії. Час програми добіг кінця. Дякуємо за увагу. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться
У проєкті Українського радіо «Радіо День».